На професійній письменницькій ниві львів'янка Наталія Гурницька дебютувала зовсім нещодавно. Плід 10-річної роботи, її перший роман «Мелодія кави у тональності кардамону» з'явився у 2014 році і одразу ж потрапив практично у всі переліки кращих українських романів про кохання та кращих книг про Львів. Написання романів для неї починалося з любові до книжок, світ яких ще маленька Наталка поринала з головою. А потім виявилося, що творити цю паралельну реальність вона може й сама. Письменниця зізнається, що джерелом натхнення для неї є життя. Сюжет першого роману був обраний не випадково. Авторка закохана у Львів, тому це місто аж просилося на сторінки. 19 століття – час, який з дитинства приваблював Гурницьку своєю романтичною аурою та вишуканими історіями кохання. Вона вивчала історію, мистецтво, побут, читала мемуари, листи, написані людьми, що жили в тому столітті. Обрала тему – вічну і невичерпну – тему забороненого кохання. Дала героям свої родинні імена, писала вночі, слухаючи музику. Так з'явився на світ роман, що зігріває душу, що має стійкий присмак кави та кохання, що подарує вам подорож до жіночого серця. «Мелодія кави у тональності кардамону». Осердя книги – драматична історія кохання одруженого польського шляхтича Адама та значно молодшої доньки греко-католицького священника Анни. Але роман не одразу зігріває вам душу. Спочатку він переповнить переживаннями за героїню, далі затягне у вир боротьби закоханих за право на своє почуття. Особливо складно це зробити, коли в будинку є прислуга, яка, звичайно, в курсі всіх домашніх справ, і коли жінки позбавлені права розпоряджатися власною долею. А ще всі п'ють каву, іноді з кардамоном, який додає їй гострого смаку і п'янкого аромату. Сюжет дивує і захоплює. Спокійна і красива мова подібна до музики. «Мелодія кави» – справжня подорож у часі, і ви станете часткою тієї доби з усіма її звичаями та законами. Отже, якщо ви любите любовно-історичні романи, цінуєте красу рідного слова і людських почуттів, ви знайшли свою книгу. Читайте і насолоджуйтесь. Анна мимоволі заплющила очі і раптом знов відчула у собі якусь відірваність від реального життя і таку пронизливу самотність, аж моторошно стала. Це вже було з нею десь колись в інакшому житті, за інакших обставин, але де і коли пригадати не могла.